Цього тижня зосереджений натураліст. Возможно, я заставлю кого-то задуматься, то есть о той же природе. Проти легковажного Діда Мороза за викликом. Мені нравятся женщины. Пишные, роскошные. Простий торговий представник зі спального району. Ну, я людей не люблю тих, які високе мнение о себе. От, які вважають, от, я самый лучший, більше нет, да, там. Кроме меня больше нету никого. Проти балерини з королівськими примхами. Для мене от, ну, таке ідеальне жилье, состоящее где-то из 7 комнат, где отдельная комната для моего будуара, так сказать, для моїх вещей. Та юрист, яка спостерігатиме, щоб все було в правовому полі. Самое важное между, в отношениях между мужчиной и женщиной, ну, это, на мой взгляд, это доверие, понимание и секс. П'ятеро незнайомців проведуть 5 незабутніх вечорів за столом. Переможець отримає приз 5000 гривень. Звана вечеря. Не пропустіть найсмачнішого. Черга приймати гостей у молодого спортивного красення 27-річного торгового представника Юрія Лавренка. В даний момент я як би свободний мальчик. Просто таки мрія кожної дівчини. Чоловік, за спиною якого буде затишно та безпечно. Адже Юра займається тайським боксом і більшість вільного часу проводить саме на тренуванні. Ну, хожу в спортивний зал, от, займаюся тайським боксом. Это мое хобби. Вот, это как бы не профессионально занимаюсь, но для себя. Отже, на кухні квартири у, чи більш правильно, на Троєщині, господар розпочинає готувати страви до своєї вечері тайбо-паті. Закуска у мене називається майя. Майя. Для того, щоб зробити закуску, я приготовлю їх в корзиночки. Я приготовлю тесто, яке будемо випікати їх в духовці. На закуску торговий представник збирається приготувати страву тайської кухні – креветки з перцем чилі під назвою майя. До речі, майя – це удар ногою в груди. Закуска, інтересно, це майя чи моя? Тому що, якщо майя, можливо, там зв'язано з календарем, там майя, и что-то будет округлое, какой-то, возможно, салат выложен в виде этого календаря, возможно, еще что-то. Еще варианты есть? Может, это связано с маем, где там какие-то, не знаю, салатики начинают вырастать. Не, с месяцем это тоже не связано. С пчелкой май, да, тоже ассоциации. Ого, ты сгадал! Хоча, с іншого боку, бджоли – это ж твое! Натураліст Володимир Шевченко захоплюється всім, що пов'язано з живою природою. Точніше, з фауною. В його квартирі і рибки, і пташки, і навіть цілі колонії мурах. А головне його захоплення – звичайно, бджоли. Володимир, він чоловік, якби, учений, він займається пасікою. Йому подобається робити от, настойки з медом. Да, от. Крім усіх наукових захоплень, він ще непогано грає на гітарі та співає. І робить це за кожної зручної нагоди. Якщо б знали ви, що таке щастя, ви б не ридали, не звали б ні Настя. Щастя – жити сім'єю, щастя – бути влюбленим. Вова, а як тобі в цілому вчорашня вечірка? Были моменты, когда хотелось найти подушечку, хотелось как-то уснуть чуть-чуть, совсем самую грамм малость. Поэтому вечер был скучноват. А вчерашней господине так не сдалось? В общем, я считаю, что гости ушли довольны. Я считаю, что я их сумела удивить. Цікаво чин.
Тим, що ти одружена? Та це і так помітно з каблучки на пальці. Юрист Вікторія Ахадова – абсолютний прагматик з серйозним виразом обличчя. Сподіваємося, ти, Віко, хоч в раксі посміхалася? До речі, свої сімейні стосунки Віка узаконювала навмисно в Україні. Ну, це в основному було моє рішення, тому що якщо заключати брак з іностранцем на Україні, то у них на родині я буду мати більше прав. Вона не може навіть знайти в нашій компанії якийсь разговор, чтобы мы ее слушали, да? Она просто сидит на своем и внимательно нас слушает, и больше ничего. Добре, що ти у нас такий говіркий. Розкажи краще, що закускою робиш. Теперь мы еще добавим сюда сок лайма. Для того, чтобы был вкус. И немножко цедры лимонной. Так вот. И сейчас мы еще быстренько сделаем, порежем перчик. Тема вечера сегодня будет тайбо-пати. Тайбо-пати. Ну, сегодня нас наконец-то побьют. Наконец-то у нас появится элемент боя в наших вечеринках. Навіть не сумнівайся. Меня интересовало, служит ли он в армии? Это, ну, для меня важно, потому что я считаю, что каждый мужчина должен это прочувствовать, отслужить, понять, как оно там происходит. И как оно там происходит? Можешь конкретнее? Если ты на гражданке был просто мальчиком, который родители за тебя беспокоились, да, то в армии ты же должен отвечать сам за себя. А на званій вечері ще й за гостей відповідаєш. Тому поспішай, бо ризикуєш просто не встигнути до їх приходу. Теперь берем этот соус, который я приготовил, и вылаживаем вот в эти корзиночки. Юрій з тіста зробив їстівні корзинки, після чого підготував на сковороді соус, до складу якого входять сік лайма, рибний соус, цукор, додав кінзу, цедру лайма, перечілі та креветки. От така у мене буде закусочка. Ну, там ще буде гарнірчик у нас. У нас буде, значить, лист салата. Подамо. Основною стравою на столі в тайського боксера Юри буде хук – стейк з яловичини з гарніром. Хук – це тяжелий удар, і я замаринував говядину. Говядина – це у нас буде стейком. Тобто важким ударом по шлунку. Я знаю, що таке хук – це удар непосредственно. Удар кулаком. Тому, опять же, немножко так… Настораживает. Какой то он хук нам сделает. И чего ж це чоловіки, и Юрій, и Володимир від сьогоднішнього боксера очікують на якусь фізичну розправу? Не помню, кто-то из боксеров вот на передаче тоже, ну, про обеды там, ну, приготовление обедов показывал именно, как можно делать отбивную и кулаками. Заодно і потренувався, заодно і зробив, щоб не даром було, і заодно і м'ясо відбив. Це і справді буде м'ясо. Тут ти, Юрію, вгадав. Як він говорив, переодівається в Деда Мороза. От йому, в принципі, така життя підходить, як би, по його образу чоловічому. І подобію так і хочеться додати. Найдоросліший учасник цього тижня – рокер в душі і Дід Мороз за покликанням Юрій Скрипський. Тайбо-паті. Тайский бокс. Я думал, что будет чуть попроще. Просто спорт. Тимадика думал. Мы знаем, что он спортсмен, да, что он занимается тайским боксом. Я думаю, будет проще общим таким спорт-пати. А тут именно в саму точку, именно тай-бокс. А від тебе як гадаєш? Гості чекали рокерської вечірки, яку ти влаштував у вівторок? Юрій, який постарше, він... сделал свой арт-вечер, и все, ему не надо, он сейчас кушать просто ходит. Це у нього непогано виходить. І поїсти, і випити. На своїй вечірці він випив трішки зайвого. А вчора розпереживався, що Вікторія, яка майже не вживає алкоголю, не поставить нічого спиртного на стіл. Я, кстати, предполагаю, що сьогодні, наверное, буде відсутствовать алкоголь. Ну, ось знову.
Давайте краще повернемось на кухню до торгового представника. От я зараз стейк вилажу на сковородочку в противень. От. І ми його ставимо в духовочку. Для того, щоб він дійшов, я його не сильно поджарив, а ми в духовочці його зараз підготуємо. Основне блюдо хук. Не знаю, что это. Ну, честно, я не знаю. Это ни с чем у меня не соответствуется. Ну, напрося. Скорее всего, означает или удар ногой, или удар кулаком в челюсть. Возможно, какое-то будет мясо, потому что они когда бьют друг друга до мяса. Скорее всего, что связанное будет с куском мяса. Ну, или что-то кровавое на вид. Не совсем эстетично, але в принципе правильно. Лена. Ну, если бы я взял, допустим, общение, выбирать мне между Викой и Леной, то я выбрал бы Елену. Ми, звичайно, розуміємо, що юрист Вікторія не зовсім весела для тебе компанія. Але чому Олена? Ну, тому що з Еленою можна швидко знайти общий язик і з нею на самом деле легко общаться. А з Вікторією хіба складно? Вона немножко вчора как бы сидела, задавала нам вопросы, так и немножко тупила. Тупила в своем образе она. Она в своем образе вела себя как на первой, на второй встрече. А о своем мужине она вообще. Может, она переживала? Не знаю. Та ты не боксер! Ты доктор психологии! Чи шеф-кухар? Вот, в принципе, уже у меня тоже соус готовый. Это мы потом польем на стейк. Сейчас я хотел бы еще к стейку подать отварные овощи. Отже, стейк, соус, гарнир, и можно вважати основну страву готовою. Вот, в принципе, мы вот уже перемешали, чтобы было нам вкусно. Мы берем аккуратненько и вылажем их на тарелочку. Десерт у тайського боксера все просто. Морозиво з фруктами. Але яка назва? Нокдаун. Дослівний переклад. Нищівний удар, після якого супротивник має 10 секунд для того, щоб піднятися на ноги, а в іншому випадку – поразка. Цікаво, кому Юра збирається завдати такого удару таким десертом? І, значить, візьму фрукти, наріжу от бананчик. От. Я. А поки банан у нокдауні, давайте поцікавимось у гостей і їхньої думки з приводу такої назви десерту. Десерт нокдаун – це вже взагалі повний. Отключка. Не знаю, якщо отключка, можна було б предположити, що все-таки алкоголь може бути к концу вечора. Такі віри, що з'явиться алкоголь на столі, як діти вірять у Діда Мороза. Или он нам всім по рожі дасть, в конце концов. Или же... Или это будет какой-то алкоголь, чтобы мы нажрались и упали. Возможно, это будет десерт, в котором будет присутствовать алкоголь. Але, ты часом с Юрием не переспілкувалась? У вас думки в унисон? В чем фишка этого блюда? И у чому цікаво? Хіба це не просто морозиво и просто фрукты? Это как будет для меня так фруктовая вот такая вот. Мороженое, я люблю мороженое кушать с фруктами. И я решил принести вот именно вот в таком стиле вот бананчик, киви и будет у меня еще по клубничке. Так, це справді оригінально. Развлечения? Ну, я думаю, какие-то спортивные, может быть, там прыжки на скакалке, боксеры спрыгивают на скакалке. Логично. Ще у кого які варіанти? Юрій не обладає якими-то творческими навыками, и слава богу. Ми сьогодні не будемо ні скакати, нічого такого. І слава Господи, мені це зачертило. Не хочу, мне это не надо. Я могу на работе у себя это поделать. И включить музыку такого, какого мне хочется. Ні-ні-ні, ваша величність. Ніхто вас не буде змушувати скакати, як ви висловилися, і слухати те, що вам не до вподоби. Єлена, я хочу спросити, чому Єлена от така, дуже сильно, можна сказати, модна?
Ти ж не зовнішній вигляд маєш на увазі. Вона намагається показати, що я саме лучше, і все, от я саме класна, я саме красива. Лучше мене нету нікого, да, от. І це тебе, звісно, дратує. А я людей не люблю тих, які високе мнення о собі. От, які вважають, от я саме лучший, більше нету, да, там. Крім мене, більше нету нікого. Поймите меня правильно, я живу другой жизнью, у меня другие в жизни интересы. Совершенно. У меня круг общения другой. Та все, добре. Ми тебе зрозуміли. Ці люди не гідні твоєї персони. К Ліні на даний момент отношусь ну, ні негативно, ні позитивно, тому що з вчорашнього вечора вона як-то так успокоїлась. Вгамувалась? Дивно, нам здалося навпаки. Это она вдует он в серединке. Вот так вот. Вот. Вот у меня будет такой сладкий, насыщенный десерт. Среди всех участников, наверное, это будет самая слабенькая вечеринка, мне так подозревается. Добре, що Юра не чує, тому що міг і тайбо тебе. Прибори та посуд на столі, медалі та фотографії на стіні, не зовсім по-спортивному, у джинсах та у футболці, торговий представник готовий зустрічати своїх гостей. А найпунктуальнішою сьогодні виявилася Олена і не з порожніми руками. Ну, я знаю, що спортсменам дуже важливо чистоплотність, гігієна, тому я йому подарю дезодорант. Приветик. Здравствуй. Физкульт, привет. Да. А теперь отходи. Как спортсмен спортсмену, я тебе покажу мой любимый элемент. Шпагат. А ну, ты что? Добре, що дезодорант купила, бо від такого можна і спітніти з порогу і на шпагат. До речі, а чому дезодорант? Це натяк? Это не намек на то, что он как-то пахнет. Он нормально, хороший, чистоплотный парень. Это по нему видно. Юра, а як тобі новий наряд Олени? А как ты решила такую... Прикид. Я эти шорты увидела на одной из актрис недавно. Я их заказала, и некуда было одеть. Вот нашлось такое событие, как к тебе прийти в гости. Спортивная вечеринка. Ну, на мой взгляд, ты пришла как стриптизерша. Ой, можливо, не потрібно так відверто? Она пришла в таком вообще образе, в такой одежде, как бы. Я сам был удивлен. Он какой-то глупый, потому что у него спортивная вечеринка. Как я могла одеться, если я, например, на занятиях, чтобы видеть свое тело во время балета, одеваю именно колготки и трико балетное. Если ты хочешь меня так видеть, то, пожалуйста, каждый размышляет через свою призму. Я пойду встречу с гостем. Дід Мороз Юрій вчасно, тому що ситуація, яка склалася, одразу, скажімо, нездорова. Оу, Юрій. Приветствую. Та ви що? Ви як, я не знаю. Ну, як сказав. По-настоящему. Как... Настоящий спортсмен, как правда? Як боксер, да? Оп-оп. Почти. А ти там тут? Чого? Тільки не одразу. Якось господар сьогодні войовниче налаштований. Ти хоч Юрія побережи. По-перше, вік, а по-друге, новорічні свята на носі. Ну, такі маленькі стукання для мужчин – це обычно нормальний жест. Іменно дружелюбие. Іменно внимання дружеского. Значит, он ко мне очень хорошо относится. Так мы и зрозуміли. Уверен, что ты с одним соперником справишься запросто, но если вдруг получится ситуация два и более так. оппонентов, выпиваешь вот это, да. Энергетик и разгоняешь по улице. Окей. Юрію, приготуйся ще до одного удару. Олена прийшла першою і знову в пікантному вбранні. Тобі має сподобатись. Спортивна дівчинка сидит. Стриптизерша. Ну, да. А, стриптизерша. Да, проститутка. Проститутка? Да. Ой. Олен, а тебе це зачепило? А он сказал, что я одета как стриптизерша. Ну, это мне напомнило 96-е годы, когда стереотип был определенный. И потом я, когда он это сказал, мне так стало смешно. Тільки от посмішка на твоєму обличчі не зовсім щира. До речі, Юрію, як вам сьогоднішній образ балерини? По-моему, Лена, опять же, как бы оделась совершенно непредсказуемо.
И, по-моему, даже не в тематику спорт-вечеринки или тайбокса. Все-все, можеш не продовжувати. Твій тезка вже зробив припущення і потрапив до Олени в немилість. А на порозі наступна гостя – юрист Вікторія. Добрий вечір. Що, ви всі сьогодні вирішили на коньках каталась, так? Так, на коньках під'їхала к тобі. То дай, будь ласка, дорогу, бо натураліст вже на п'яте наступає. Владимир. О, привіт. Здравствуй, дорогой. Я тебя знаю. Да? И я тебя тоже. Привет, привет. Здравствуй, шоп. Как дела? Юра, ти обережніше. Ще хребта зламаєш. Хто тоді за його мурахами доглядати буде? Ти? Що ти мог пригати і підтримувати свою форму. Це найкраще для мене. От, да? Тренажер. Ну, я думаю, що я видав. Да. Супер, да. Спасибо, спасибо. Проходи, пожалуйста. Спасибо. Спортсмену, спортивний інвентар, скакалку. Тепер Юра може стрибати на ній хоч 24 години на добу і не пітніти. У нього ж дезодорант від Олени є. Першим номером на столі в тайського боксера Юри з'являється закуска «Майя». «Майя» – це ж дуже гострий удар для чоловіка. Ми ж не знали. А там ще і жидке щось. Хто скуштував? Як враження? Закуска мені дуже понравилась. Тому що були ті інгредієнти, які я просто обожаю. Він угадав на 100%. Якщо так смачно, то просто побажаємо вам смачного. То, що ти пошутив там про мене, ну, це понятно, це все для прикола, да. Ну, вообще, я очень строгая, я очень жестокий человек в жизни. Я заметил. Чтоб ты знал, да, я могу убить, ну, морально. Любого? Ну, когда несправедливо. Ага, це ти компліментами його, так би мовити, підготувала. Спочатку пряник, а потім погрози. Єлена себе проявляла такою. Очень странно, она вела себя очень странно. Владимир, если вам не затрудняет Елена, чтобы Владимир пересел вот ближе ко мне, а вы немножко... А почему? Да це він від греха подалі хоче тебе відсадити. Вот там, ну я хочу просто видеть женщин всегда сзади, потому что мы, мужчины, всегда закрываем своей спиной женщин, да, вот в каком-то случае, в какой-то беде. Ой! Щось тебе не туди понесло. Краще би просто промовчав або сказав, тому що так потрібно. В будь-якому випадку Олена вирішила не сперечатись. До речі, це вже не вперше, коли Юра пересаджує гостей. На першій вечірці Володимира він також змусив усіх пересісти. Хотів би узнати, служив ли ти в армії? Хотів запитати у Вови про військову службу. І запитав. Тепер зрозуміло, чому так багато армійських фото на стінці. Армія для тебе – питання принципове. Ні, в армії не служив, у мене не сложилось з армії. Та годі викручуватись. Давай відверто. Ну так случилось. Короче, не пошло. Немножко косанула. Кого-то сделал беременный? Там нужно двух ребенков. Олена, ти б краще помовчала. У Юри і для тебе є конкретне запитання. Мені Владимир понравился, тому що він сказав правду. Чому він не пішов в армію, чому він не служив в армії. А Володимир нічого й не казав. Ти сам за нього сказав, що відкосив. От ти дуже красива дівчина, да? У тебе дуже красива фігура, да? У тебе красиве лице. От, хотів би узнати, от у тебе як з чоловіками? А ми ж попереджали! Давай, Олена, відповідай. Тільки відверто, як ти вмієш. Так, да, у мене є відношення достатньо длительне. Я... сімейний чоловік. Щось, Олено, ти не впевнено про це говориш? Абсолютно. Я не хожу там, по яким-то містам, ні з ким не знайомлюсь і все остальне. Виявляється, в тебе є молодий чоловік, так? Чи це знову такий жарт? Гра така. Задавав определені питання. Він сьогодні вважав, що він домінує в определеному плані, задавая чіткі речі. Так він же господар. Це його вечірка. Вона мені... неправду сказала. Вона просто підіграла. Юра, а звідки ти знаєш, що вона неправду говорить? Чи це тобі так хочеться, щоб у неї серце було вільне? Не знаємо, що конкретно, але між вами таки щось відбувається. Я думаю, це зв'язано з тим, що вони флітували друг з другом. Дякуємо, пані юрист. Без вас би не розібрались. Можливо, воно так і було б, якби Олену різко не перемкнуло. У мене сьогодні щось палить. Может, ви поміняєте свікер?
Может, по фэн-шую попросим? Да, фэн-шут. Давай еще поместимся местами. Я не знаю, меня что-то раздражает. Фэн-шуй – это наука, как быть счастливым, передвигая мебель. Давайте тогда. Анекдот, да, на тему курологу, да, когда негр пришел и стол. Давай выпьем за то, чтобы тебя ничего не раздражало. Лена. Лена, Лена, Лена. Что это было? Вова, ми тобі довіряємо. В тебе науковий підхід. Поясни, будь ласка, ще й поведінку нашого тайського боксера. Юра откровенно нервничал, он хотел, чтобы все получилось, это было видно. О, я смотрю, что что-то начинается там такое более. Сегодня, чувствую, будет какой-то скандал. А звідки такі передчуття? Мне что-то кажется, что Елена что-то вообще, ну, начинает накручивать. И меня начинает она немножко раздражать. Можливо, ти знаєш, навіщо вона так робить? Может, она в мене влюбилась? Не знаю. До уваги гостей основна страва – стейк з яловичини з гарніром під назвою «Хук». А почему у меня только ножик, а вилки нет? Ой, чтобы извини, ты не конечно. Кушала. Извини, сейчас я принесу. Тебе нужно худеть, держаться в форме. От біда. Це ж треба було найвибагливішому гостю. Забув виделку принести. Вона пыталась меня чем-то оскорбить, пыталась что-то, ну, сделать, где-то меня зацепить, да, вот. А соус есть майонез? Нет, я майонез не... Ти майонез що? Ми не розчули. Не вживаєш, ти хотів сказати? Ми, звичайно, розуміємо, що Олена хоче тебе довести, але обманювати? Я люблю кушати всю їду з майонезом, да? От, я дуже сильно люблю майонез, і я його в кожне блюдо додаю. Сказав би, що весь майонез з'їв, а так вона від тебе не відчепиться. Так, ну, м'ясо, звісно, я б. Чого, нет? Ну, чого-то побаюваюся. Мені, як артистки балета, нужно припудрити носик. Окей, пожалуйста. А що, лише артистки балету пудрять носик? Звичайно, якщо треба, то йди. Гості зможуть спокійно насолодитись основною стравою. Основне блюдо – стейк, м'ясо. Це ж клас. Тут був кусок м'яса. Він, звісно, апетитний на вкус, але дуже великий. Дуже великий. І... По-моему, немножко, вот маленький минус здесь, наверное, был недоготовлен. Юрію, ти маєш на увазі, що м'ясо дещо жорстке? То можна вина побільше, так прожовувати легше. А тим часом до столу повернулась балерина з припудреним носиком і новими претензіями. Мені кажется, сьогодні какая-то серйозна, да? Ти, да, дуже, даже. От, мені кажется, що ти дуже щось себе накрутила. Ні, не серйозна, якась агресивна. Ти сьогодні агресивно накрутила себе щось? Ні, абсолютно ні. Така агресивна, допустим. Ну, така я в житті. Я прихожу на роботу, у мене люди працюють, хореограф і всі остальні. Я така захожу. Лена як-то знайшла вести себе неадекватно. О, ти помітив? А ми гадали, що вона засліпила тобі очі своїм зовнішнім виглядом. А Олена ніяк не може вгамуватись. Не замітила. Ну, я не знаю, чому. Може би, ти мені про стриптизершу сказала. Для мене це сильно примітивно. Ох, тебе завіло. А, тебе обіділа. Ні, не обіділа. Завіло. Ні. А мені кажется, тебе це завіло. Ні. Точно. Ні, самолюбие твоє завіло. Ні. Точно. Ні. Серйозно, ні. Ти обіділась? Ні. Чесно? Ні. Та визнай нарешті, що тебе це зачепило. Четверо людей за столом такої ж думки. Стриптизерши на самом деле одеваются на данное время, насколько мне известно, достаточно в дорогие бренды. Зачекай, а на тобі хіба дешеві речі? Ні, ми не натякаємо, але ж ти сама сказала, що ці, пробачте, трусики тобі привезли на замовлення. І замовила ти їх тому, що побачила на відомій актрисі. Старайтесь, ну, как-то вот не шутіть, тому що я сьогодні юмора не розумію. Ого, ти вже умови диктуєш? Лена, мені кажется, вона чересчур перетягувала на себе увагу гостей, хоча хазяїном вечеринки був Юра. Може, вона... ожидала, что я буду больше к ней уделять какое-то внимание, но она ошибалась в этом. Я вел себя так, как я хотел видеть на своем вечере, на своем ужине. Я вел так, как я хотел.
Правильно, так і треба. Юра, ти ж боксер, ти військовий. Тримайся, ми з тобою. Йому хуже, коли він не харизматичен. Він становиться звичайним парнішим на фотографіях. Таким, як його забили в времена його служби. Ага, це ти просто хочеш вибити з нього емоції. Ну, тоді успіху! Ну, я хочу соус сьогодні, я хочу от макати во что-то. Горчичку. Бери більше вина. Давай горчичку. Ти будеш горчичку? Да. Та легко. Мудре рішення. Краще зробити так, як вона бажає. Про медальки давайте поспрашуємо. Ну, я не буду вішати свої медальки. У мене їх більше 100 штук. Мені що, їх вивішувати? Та до чого тут ти? Юрій про медалі господаря говорить. Може, вже заспокоюсь? Ось тобі, Юра, і гірчиці приніс. Ребят, я зараз швидко помінялась. У мене таке буває настроєння странне. Йшла какая-то чушь білиберду. Все, неповторимую, неадекватную і немножко не в мозгах не поміщаючуюся. Юрію не чіпай. У неї місія. Вона хоче побачити справжнього Юру. Хоч би боксера не побачила. Ты сегодня совершенно другой, чем вчера, позавчера и позапозавчера. Ты чем не это тот, связано? Что был вчера. Согласись. Не то. Да, вообще, ты настолько стала серьезнее. Ты сегодня не ты такой, такой, как вчера. Всегда. Да, я такой. Видишь? Ну да, совсем другой. Совсем другой. Я не узнаю. Совсем другой. Почему? Я тебя не узнаю. Почему ты так решила, ну, так что домашний, я так подумала? Да, по-домашнему. Да. Да? Да. Сегодня мы были каким-то другим. Каким был, не таким, как он был на остальных вечеринках. Ну, можно сказать, наверное, домашним. Вікторія, можливо, тоді приєднаєшся до Олени у спробах довести Юру до стану кипіння? Давайте розкажеш нам о своїх фотографіях. Да, фотографіях. І медалях. Ну, конечно. Ну, нарешті господар, не відволікаючись на Олену, може розповісти щось про себе. Медалі. Это когда я занимался, я играл в футбол, я учился в спортивной школе, школа Олимпийского резерва. Мы занимали, у меня есть 2 первых места и есть 3 первых, ну, и 3 последних. Да. Олено, по-людски просим, не перебивай. Вот она была сегодня неадекватная, она была недовольная, она перебивала постоянно. Юра, не відволікайся, розповідай далі. Фотографии мои, это когда я служил в армии. Все. Все, ну все, да. Все из армии, да? Да, вот эта картина, это моя самая любимая картина, которую, ну, это тигры. Я когда, ну, я родился в год тигра, да? Вот у меня их самых 2 любимых тигра. Вот видите, это белый тигр. Откуда они появились? Тебе подарили? Да. Или купил? Да, мне подарили. Подарили? Да. А Дед Мороз, ковтнувши ще вина, набрався смеливости и запитал. Банальный вопрос. Да. Это, за ВДВ. Ну, можешь? Нет. Я этого не делал. Подожди, Юр, а вы что тут сегодня мужскую компанию рассадил вот так? Ну, потому что... Подожди, вот у меня мужской характер. Я сильнее многих мужчин. Ну? Но ты меня рассадил из-за моей морды чуть-чуть дальше. Вот с чем это связано? Откуда я знаю? Мне интересно. Я не хочу вот так смотреть. А зачем мы тебе нужны в диагонали? А так лучше обзор лучше. Да, обзор лучше. Ну а зачем мы тебе нужны, чтобы ты на нас смотрел? Да ты сильно бросаешься на него. Извините меня, пожалуйста. Я не женщина, но я могу только с мужской колокольни смотреть, что белиберда. Все. Якщо вона сьогодні така, яка ж вона буде завтра на своїй вечірці? Це запитання ні до кого, це так, риторичне питання. Вечірка буде називатися на... Юрій, ну, минуточку, внимай, не перебувайте. У мене метла в руці. Ілі я сьогодні хазяйка, ілі вилетіть в окно. Ні, от эту штуку, треба робити. Юрій, можеш кушати, і все. Юрій, масажик. Я спокійна, просто я люблю... Я теж перевірю. Чітке об'яснення событиям. Юро, хіба так можна? Сердишся на Олену, а лупцюєш Юрія. Щоправда, він, мабуть, після такої кількості вина болі не відчуває. А от хоробрості додалося. Тим часом юрист Вікторія продовжує зберігати свій серйозний вираз обличчя. Ні-ні, Віко, не відволікайся. Продовжуй зберігати серйозний вираз обличчя. Я просто вас слухаю і хочу послухати. І тебе на те діло. А ви ще на мене посмотрите. Мой звездний час. Єлен, слышишь? Ти хочеш сказати, що тебе все пофиг? Ні. А що? Нічого, я ну, просто... Ну, ти іменно хочеш... Ти царіця? Ні. Ти королева здесь? Ні. А хто ти?
Ну от вам, цей незв'язний діалог вже перейшов на підвищений тон. Ну тут був такий момент, коли я вже зрозумів, що, ну, що в домі є хазяїн. Нарешті! Прокинувся! Доброго ранку! Стой! Стоп! Я говорю, не ти говориш. Хорошо, твій дом, говори. Мой дом, я хазяїн, я маю право говорити. Я взагалі молчу весь вечір. Молчи. Вважає, що вона заспокоїться? Дивись, вже повітряні поцілунки тобі посилає. Я хотіла... Хочеш отак, от на тебе лохош, розтяжка, да? Це як називається? На війні всі засоби згодяться? Може, ще на столі станцюєш «Лебедине озеро»? Я до сих пор не доумені, откуда появилось такое настроение. То есть, с одной стороны, она говорила, что вот я серьезная, я такая вот полностью, у меня там серьезные темы. Но с другой стороны, она могла положить правую ногу мне на плечо. Он был закрыт все вечера, он как-то себе там что-то показывал. А сегодня он себя реально повел как боксер. Олено, ти, звичайно, це про Юру говориш. Добре, давайте всі зараз заспокоїмось. І хтось, не будемо показувати пальцями, на права господаря скаже слово. Юро, ти ж досі господар? Я розказав вам свою історію. І я хотів, чому я розказав вам цю історію? Я хотів вам би показати, як можна в даній ситуації себе захистити. Невже розваги? А ми думали, що найцікавіше вже позаду. Ніякого сюрпризу не буде. Торговий представник Юра показуватиме прийоми тайського боксу. От, я хотів вам показати некоторі прийоми. Але прийоми не прості, а прийоми, які допоможуть вам у боротьбі з хуліганами та злочинцями. В якості останніх Юра обрав Володимира. Ти стоїш просто... Да, ну, це колено, да? Боженьки! Ти що, його з грушею сплутав? Я беру і одразу же делаю йому... Хорош, хорош, ну-ну-ну. Вот, да, вот? Вот это шоу! Юра, а не занадто ти Вову, може, легше? Я думаю, что для них было это очень удивительно. Ну, они были в шоке. Там они не ожидали такого от меня. Я думаю, что им понравилось. Так, особливо нашему юному натуралисту Володимиру. Надеялся, что это будет гораздо, как это так... По-бойцовськи, бодро, весело, задорно. І не даремно сподівався, бо ти наступний. Слушайте, пожалуйста. Давай закурить. Він питається щось мені розказати, да? Я стою обично, просто опять же беру ладошку, захвачу. І наношу йому удар. Кисть, вот, видите? І опять же могу його з лохтя положити. Круто. Тобі круто, а Дід Мороз міг руку травмувати. А йому обидві потрібні. В одній мішок тримати, а іншою подарунки роздавати. Дійсно, це виглядало дуже ефектно, дуже цікаво. Особливо, коли приймав участь, допустимо, не я, а Юрій. То, що він показав свої бойцовські можливості на... Только на нас двоих, на двоих мужчинах, и как бы индивидуально. А что ты хотел, чтобы на девчатах він це демонстрував? Возьми девушку, покажи, продемонстрируй, чтобы мы посмотрели, как этот экшен происходит. Бач, який ты! В таком випадку, Юра, покажи еще декілька приемов. И чтобы вас можно клить, просто удар. Кадык. Движение. И. Украденько. Батон. Ой-ой-ой! Нічого собі! Мені здається, їм було б больно. Ну, було зрелищно. Було правдоподобно. Добре, що ти хоч зараз посміхаєшся. По-моєму, Юрій явно на це не розраховував, що він полежить сьогодні на полу. Я думаю, що Юрію це сподобалось. Він вспомнив молодість і я його чим-то удивив. Точно! Він і досі здивований сидить. Після гарячих дискусій з Оленою та інтенсивної фізичної нагрузки від тайського боксера саме час охолонути. Десерт нокдаун або просто морозиво з фруктами. І поки господар на кухні готує каву, Юрій висловив думку. А не зав'язалась ли у вас любовна зв'язь з Юрою?
У Вови з Юрою? Можливо, дочекаєтесь господаря? Адже мова й про нього також. Ну, ти положив глаз на нього. Такі зв'язки можуть починатися з конфліктів, які переростуть потім в любовні відносини, наприклад. Олена на диво мовчить, тому відповідати тобі, Юро. Да, у мене, в принципі, це як би тема, ну, не сильно затрагує. Волнує, да, дійсно. А напрягає? Да. Ну що, тоді давай. Але конкретної відповіді ми від Юри та Олени так і не почули. А балерина взагалі просто встала і вийшла за столу. Можливо, знову носик попудрити. Та чому ви такі всі прості, примітивні? Неочікувано. Складно навіть припустити, що вона задумала. Та ладно, я шучу. Давайте пригадаємо, що було деякий час тому. То я сьогодні юмора не розумію. Ні, це не ти говорив. Це була інша Олена. Владимир, як говориться, вже себе ісчерпав. У нього вже почались якісь повтори. Йому вже, я думаю, на самом деле самому скучно, він просто вже сидить, подигрує. Та давай вже кажи, що ти надумала. Очень вкусний аромат, щоб ви розкрили свої тайни личної жизни, наконець. Ти, Вова, ще просто молодий. А Олена, виявляється, не така вже й проста дівчина. Вона за попередні звані вечори помітила, що Юрій не хоче розмовляти на тему своєї родини. Чи він постійно реагує на її вбрання? І час від часу дозволяє собі непристойні жарти. Мені чомусь показало, що йому це подобається. Мені кажеться, там чого-то не вистачає, пусть пахне, все у нього состоїться. Одеколон, духи афродизіаковські, які, по його словам, привораживають. Чому іменно мені одному? Та все зрозуміло. За всіма перформансами Олени ледь не забули про десерт. Ну, десерт, як в столових морожене з чотирма клубничками. Це був не десерт, це було просто морожене з клубникою. Це разве можна назвати десертом? Ведь десерт не обов'язково мучне, не обов'язково там морожене, пирожне. Это мог бы быть и коктейль, состоящий из многих ингредиентов, и один из которых какой-нибудь алкоголь, например, который бы вырубал. Дед Мороз в своем репертуаре. Слава Богу, что он не положил туда какие-то сумасшедшие ингредиенты. То есть, в принципе, все было банально. Виходить, не дивно, що ледь не забули про десерт. Гаразд, тоді переходимо до оцінювання. За сьогоднішній ужин моя оцінка 8 балів. Поясни, будь ласка. Мені не вистачило якоїсь яркості і оригінальності. Так, Віко, твоя вечірка була із родзинкою, і більш оригінальною. Такою, що гості ледь не позасинали. Я возвращаюсь домой ситий, веселий, чуть-чуть з підбитою ногою. Но это приятное воспоминание о вечере, на самом деле, для меня. Так что за все огромное спасибо. Я над ним просто сегодня жестоко так поработал. И я думаю, что он мне оценку унизил. Юрію, ти сьогодні також дещо постраждав. Тобі слово. До речі, читаючи меню, ти вважав, що це буде найнудніша вечірка тижня. Доволен тим, що мої предположення і очікування, якісь негативні, по-моєму, були, ну, вони сьогодні превзошли мої очікування. Це було все гораздо краще, інтересніше. На оцінку? Моя оцінка за сьогоднішній вечір. Залишається дізнатись, яку оцінку поставила Олена. Юрій, я тобі сьогодні ставлю 6 балів. Исключительно за то, что ты был сегодня, ну, в каком-то таком настроении. Может быть, мы были не на одной волне, откуда я знаю. Но я сужу сегодня объективно по всем людям. Вот это два, как бы для меня кажется, это два моих соперника. Юрий и Лена. За свою звану вечерю торговий представник Юрій Лавренко набирає 33 бали. Не пропустіть завтра. Яку тактику поведінки для своєї вечері обере балерина? Дійсно, чоловік міняється. Чоловік може грати. Чоловік
на різних ужинах зовсім була друга. Як складатимуться стосунки Юри та Олени? Юра ізначально, як прийшли ми на вечеринку, Лені почав виясняти відношення по поводу вчорашнього поведіння Лени на його вечеринці. За що гості можуть зненавидіти господиню? Очередна піар Лени. Та хто врешті-решт отримає звання найгостиннішого господаря тижня? Я вважаю, що победа, не зовсім заслужена. Звана вечеря! Не пропустіть найсмачнішого!